Нацполіція порушила кримінальні справи щодо можливого стеження за колишнім американським послом в Україні Марією Іванович. Приводом стали матеріали, опубліковані 14 січня слідчими Палати представників Конгресу США. Там йшлося, що під час каденції Іванович в Україні за нею начебто незаконно стежили та втручалися в роботу її електронних гаджетів. Мовляв, робили це на замовлення американців. Позиція України – не втручатися у внутрішньополітичні справи Сполучених Штатів Америки. Однак у опублікованих записах міститься факт можливого порушення законодавства України та Віденської конвенції про дипломатичні зносини, яка захищає права дипломата на території іншої держави. Україна не може залишити без уваги такі незаконні дії на своїй території.